цьому будинку на вулиці Довженка живе родина Руслана Воловця. Чоловік розповідає, через те, що тут протікають дах і труби, у його квартирі грибок. Це є вітальня. Вітальна кімната. Початок вон звідси, бачите, як заходиш. Отак воно пішло. Тут же уявилося цей грибочок. І воно тягнеться у нас аж до самого балкона. Кожного місяця от підтиралося, зачищалося, зривалося до самого, вибачте, цегли. От. І далі воно починає чорніти, вилазити. Воно навіть зараз, от якщо тако приложити руку, от воно є сире, розумієте? І сушимо, і воду витягуємо, ставимо апарати, щоб воду витягувало. Вибачте, нічого не допомагає. А це у нас спальна кімната. От подивимося туди і подивимося сюди. Все зацвило. Я вже більше, я не знаю, вже більше 7 років оце тягнеться все. Зідреш, покрасиш, через деякий час воно знову появляється і все. А так виглядає стеля біля входу на дах. Ці плями з дощової води. От дощі є, коли ляють, от, і там йде протікання. Руслан Воловець показує технічне приміщення. Звідси, за його словами, вода потрапляє в квартиру. Там йде стік дощової води. І та труба, вона є вже роками прогнивша. Вже більше 10 років, ну, може, більше, може і 15. От. Там я подивився, що воно йде утік, розумієте. І це всі тонни води осідають в панелях. І відповідно квартира топиться. О, в хаті появився грибок. Руслан Воловець розповідає, щоб вирішити проблему, звертався з листами до ЖЕКу. Писав заяву неодноразово в ЖЕК, заяв 5. Зверталися сусіди з 4-го поверху, з 3-го поверху. Реакції нуль. Директор підприємства «Наш дім», яке обслуговує будинок, Анатолій Дмитришин, розповів, після звернення, яке надійшло до них у грудні минулого року, працівники підприємства обстежили покрівлю будинку та квартиру Руслана Воловця. Ми неодноразово обстежували покрівлю, протікань по покрівлі не було, але в нього в квартирі є дуже багато чорних плям. Він казав, що це є протікання, по факту це є промерзання стін. Промерзання стін – це є цвіль, яку треба провести в квартирі. Ми йому запропонували в квартирі провести нормальну побілку, поміняти вентиляційні решітки, виконати обробку тих плям дезінфікуючими засобами. Любов Гадомська, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.